Привіт всім! Сьогодні в межах серії відео про відомих світових ілюстраторів говоримо про Лізбет Свергер. Лізбет Свергер – це відома австрійська художниця та ілюстраторка дитячих книжок. В 90-му році вона отримала медаль Андерсена за внесок в дитячу літературу. А Лізбет народилася в 54-му році у Відні, і там вже з 71-го по 74-й рік вона вчилася в Академії прикладного мистецтва, проте так її не закінчила. Першою книжкою, ілюстрованою Лізбет, була «Чужа дитина» Гофмана, і з часу виходу «Чужої дитини» вона ілюструвала також багато інших книжок, більшість з яких казки. Покажу вам деякі з них сьогодні. Зокрема, вона ілюструвала братів Грім, Андерсена, Керола та Баума. Лізбет Свергер надихалася такими художниками, як Артур Рекхем, Ернест Шепард та Едмунд Дюлак. Саме тому її улюбленою технікою є акварель. Пізніше вона почала використовувати також кольорові олівці, чорнила та гуаш. В її перших роботах, зокрема, в «Чужій дитині», так само, як і в «Гензель і Гретель», дуже видно вплив Артура Рекхема, і кольори є такими досить темними. Проте пізніше Лізбет відійшла від цього і почала використовувати чисті, ніжні та прозорі кольори. В одному з інтерв'ю Лізбет сказала, що їй подобаються старі казки, тому що вони розвивають фантазію та уяву, тоді як сучасні історії, на її погляд, носять більш освітній характер – з розряду «як завоювати друга» чи «як правильно чистити зуби». Тому, хоча вона каже, що вона відкрита до сучасних історій, в основному вона все-таки ілюструє класичні казки. За словами художниці, незважаючи на те, що вона дуже любить ілюструвати Андерсена, деякі його історії дуже важко ілюструвати через дуже яскраві і детальні описи. Наприклад, такою є історія про русалоньку, яка дуже сильно зосереджена на переживаннях та внутрішньому світі героїні. Крім того, в «Русалонці» такі яскраві детальні описи, що важко ілюструвати їх малюнками краще, ніж Андерсен словами. Свергер каже, що деякі ілюстрації з «Русалоньки» вона навмисно спростила, щоб у читача залишався простір для фантазії. Вона вважає, що треба бути дуже обережним в ілюстрації таких текстів, щоб не перешкоджати читацькій уяві. Серед улюблених художників, які ілюстрували Андерсена, Лізбет Свергер, зокрема, називає Іржі Тронка, у якого якраз чудове поєднання сумного і комічного. У нього дуже ніжні ілюстрації до Андерсена. Які поєднуються з пишним вбранням персонажів. Лізбет подобається поєднання комічного та меланхолійного в історіях із цієї позиції. Ідеальною історією є «Карлик Ніс». Покажу вам декілька ілюстрацій з нього. Всі ми знаємо з дитинства історію хлопчика Якоба, який допомагав мамі торгувати городиною на ринку, аж поки одного дня не з'явилася стара, що виявилася злою феєю, яка за необачні слова, сказані Якобом, забрала його до себе додому, де перетворила на білочку, яка працювала на неї 7 років. А потім, коли Якоб відпрацював свої 7 років і перестав бути білочкою, він вже не був гарним парубком, він перетворився на карлика з непропорційною будовою та дуже довгим носом. Всі ми знаємо сумну історію, що коли цей карлик прийшов до своєї родини, родина його вигнала і його мама, і його тато, і тоді він вирішив податися в кухарі, найнявся до місцевого герцога на кухню. І він працював на нього доти, доки випадково за допомогою гусині не знайшов магічну травку, за допомогою якої зла фея перетворила його на карлика носа. І в кінці, як ми знаємо, Якоб перетворюється знову на гарного парубка.
В ілюстраціях Лізбет є унікальне поєднання ніжності, комічності та простоти. Саме тому її так люблять діти по всьому світу. А в одному інтерв'ю Лізбет розказувала, що при ілюструванні чарівника країни Оз для неї було надзвичайно важливо не розчарувати людей, які дуже люблять фільм, що є в Америці культовим і які росли на ньому. Звісно, як у ілюстратора у неї було набагато більше свободи, ніж у режисера фільму, тому що в неї Страшила та Лев не мали бути перевдягнутими людьми, а Дровосіка вона зробила досить схожим на персонажа фільму. Ну, в цій книжці дуже гарна обкладинка той момент, коли вони всі йдуть по маковому полю. Серед улюблених художників Лізбет називає Пітера Сіса, Вольфа Ерльбруха та Клауза Енсіката. А серед своїх останніх вподобань, зокрема, вона назвала книжку, яку я сама дуже люблю. Це серія японської художники про маленького ведметика Кума Кумачана. Трошки її покажу. Це такі дуже прості, неймовірно ніжні маленькі малюнки. У ведмедика є душа, і коли зазираєш в книжку, то поринаєш у маленький особливий світ. Сподіваюся, вам сподобалися ілюстрації Лізбет Свергер. Побачимось наступного разу!